Після сутички у сквері Аланського відкрито кримінальне провадження. Нагадаємо, 9 серпня кількасот громадян влаштували мітинг під стінами Запорізької міськради. Згодом активісти прийшли безпосередньо до скверу. На той момент там вже були обладнані тимчасові конструкції, які необхідні для початку будівельних робіт. Активісти за лічені хвилини їх розтрощили. Постраждали кілька людей. Наразі поліція шукає винних. За ознаками частини 2 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Також вирішується питання про відкриття кримінального провадження за ознаками статті 194 Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна. Триває досудове розслідування. На даний час опитуються потерпілі та встановлюються всі особи, причетні до скоєння кримінального правопорушення. Тим часом у міськраді продовжується засідання робочої групи, яка розглядає ситуацію з будівництвом у сквері Аланського. До її складу увійшли активісти, представники фірми-забудовника та міської влади. Наразі я можу сказати, що більшість питань, які обговорюються, вони переходять в юридичну площину. Тобто з питань емоційного, дещо такого, знаєте, там забарвлення, емоційного обговорення, ці питання вже переходять в обговорення юридичне, а саме в отримання відповідних документів і інших листів офіційних, узгоджень, які свідчать про право забудовника на виконання будівельних робіт, на виконання підготовчих робіт.